Щодо стосунків з президентом. Українська конституція така складна, що вона заклала інституційний конфлікт. Підкреслюю, інституційний. Між президентом і виконавчою гілкою влади, чим є уряд країни. Я вам нагадаю, чим цей інституційний конфлікт, ви добре це пам'ятаєте, закінчився в 2005 році. Колапсом демократичної коаліції, достроковими виборами і поверненням Януковича. І у нас з президентом спільно було завдання цього не допустити. А ви знаєте, це може спалахнути в будь-яку секунду. І тому тут особисте треба відкладати в сторону. Інколи і язик прикусити. Інколи і там, де хочеться щось багато сказати, відкласти це на наступний ранок. Але це дає нам можливість разом з президентом країни і з його фракцією, як би це не було складно, голосувати за закони, приймати рішення, підписати угоду про зону вільної торгівлі з Європейським Союзом, запровадити безвізовий режим, збільшити фінансування для армії, рухати ці всі складні реформи, які потрібні. І тому я партнер президента. Якщо партнер, мій партнер, президент хоче бачити прем'єра також партнером. І тут важливо, щоб зараз політична криза може бути подолана тільки одним шляхом. Рішення президента і фракції Блоку Петра Порошенка. Я поважаю будь-яке його рішення. Якщо він скаже, ви знаєте, шановні урядовці, я вважаю, ви неправильно працювали. Ну, я не задоволений вашою роботою як глава держави. Ми приймемо це, ставте резолюцію недовіри уряду. Ми приймемо це рішення і президента, і парламента. Ми поважаємо це рішення, тому що це є демократія. Вічних посад нема. Їх не існує. І не треба навіть ставити собі за таку мету. Мету треба ставити досягнути результат. Якщо президент країни каже про те, що я усвідомлюю, що нам всім зараз складно. І для того, щоб ми подолали ці труднощі, ми повинні взятись за руки один з другим і йти вперед і не зупинятись. Жодної реакції на популістів, на тих, хто рвуться до влади, і на тих, хто знищували цю країну 20 років. У нас є мета, у нас є ціль, ми маємо наші цінності. Ми можемо змінити цю країну разом. І я переконаний, що президент це усвідомлює. Як і усвідомлює вся наша урядова команда і фракція політичної партії, яку я очолюю. У нас історична відповідальність перед українською державою, перед нашою країною. Ніколи наша країна не стикалася з такими викликами. Останній раз, це було 100 років тому, ми втратили тоді державу. Цей раз цього не буде. Дякую, ми зупинили Росію, дозвольте завершити. Ми зупинили Росію, ми не допустили дефолта, ми втримали країну. Ми проведемо реформи в країні. Ми зробимо цю країну успішною, якщо ми в це віримо, якщо ми разом.